Упродовж поточного року органами прокуратури велика увага приділялася перевіркам у сферах праці та зайнятості, охорони здоров'я, захисту житлових та майнових прав дітей. За словами спеціалістів, у цих сферах нерідко фіксуються факти недотримання вимог законодавства у відношенні неповнолітніх. Завдяки принциповій позиції органів прокуратури міста реально захищено права понад 1100 дітей. За результатами організованих та проведених протягом поточного року перевірок на захист прав і свобод дітей органами прокуратури міста розпочато 14 кримінальних проваджень, з яких 13 направлені до суду з обвинувальними актами. Розглянуто з вжиттям заходів 196 подань. За результатами розгляду подань притягнуто до відповідальності 70 осіб, органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування, в тому числі 7 осіб органів контролю. Відшкодовано понад 1 мільйон гривень на користь дітей.